Вітаю вас. Ефір каналу ТВ4 продовжує зустріч з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Доброго вечора, Сергію Віталійовичу. Доброго вечора, вітаю вас, шановні глядачі. Ми маємо майже годину для розмови, працюємо в прямому ефірі. Запитання можете ставити і ви, шановні глядачі. Телефон студійний змінний 43 39 00. Телефонуйте, ставте свої запитання. Сподіваємось, до кінця прямого ефіру отримаєте відповідь особисто від очільника міста. Отож, 3 листопада ви в неділю звітували про те, що вже зроблено в місті і перспективи на майбутнє, і проводили цю зустріч з тернополянами в Українському домі «Перемога». Маємо кілька кадрів з цього, давайте подивимось. В жовтні-листопаді місяці є проблеми. І виявляється, що аналогічний перепад температур знищив це реформу міського транспорту. Сучасний світлофор. Наперед підготувалися до цього сезону. Але ще раз кажу, на жаль, не все залежить безпосередньо від міста і міської влади. І, звичайно, головне гальмове рішення всіх цих проблем. Отож, звітувати перед тернополянами за кожен рік роботи. Це вже стало доброю традицією для міського голови Тернополя? Чи це все-таки обов'язок? Хоча це не є десь обов'язково передбачено, я сам розпочав цю традицію, тому що я це обіцяв тернополянам, йдучи на вибори. І протягом 3 років я регулярно звітую перед громадою міста Тернополь. Це робиться щонеділі в ефірі, в прямому ефірі тернопільських радіостанцій, тепер же щоп'ятниці. Періодичністю, практично через місяць часу, я роблю такі звітування в прямих ефірах на вашому телеканалі, за що йому дуже вдячний, інших місцевих тернопільських телеканалах. І щороку робиться звіт, який робиться перед громадою міста, який відкритий, там проводиться чи в Березілі, чи в Українському домі «Перемога», де звітується про те, що зроблено в місті за рік часу, які є плани і що планується зробити на майбутнє. Підсумовуючи 3-й рік роботи на посаді міського голови Тернополя, що вдалося реалізувати? Можливо, які стратегічні завдання ставили перед собою? Ідучи на вибори, ми мали чітку програму дій, де вказувалося, що ми хочемо зробити, за який період часу, з вказанням термінів. І, власне, відповідно до цієї програми ми діяли протягом 3 років. Звичайно, життя вносить свої корективи. Є такі речі, які ми не планували робити, але ці проблеми виникали по ходу, їх необхідно було робити. Під час роботи виникали, з'являлися ініціативи, які також не були передбачені, але їх вдалося реалізувати, скажімо, ті самі роботи з встановлення індивідуальних теплових пунктів в школах і садочках, термомодернізація. Значні корективи внесли в нашу роботу аномальна зима минулорічна, коли планувалося один обсяг робіт по місту Тернополю, ремонти там дворів, прибудинкових територій, реконструкції певних об'єктів, а зима змусила нас переорієнтуватися і максимум ресурсу вкладати в ремонт доріг. Але я можу сьогодні говорити про те, що програма виконується, і про її фактичне виконання, власне, я готовий звітувати громаді міста Тернополя. Ви вже почали говорити тема доріг. Нагадайте, скільки грошей потребували дороги навесні, скільки було наявних для ремонту і в скільки реально обійшлось місто і поточені капітальні ремонти? Після завершення зими понад 70% дорожнього покриття в Тернополі було зруйновано. Коли ми зробили підрахунки, то цифра була жахаюча, це було орієнтовно 600 мільйонів гривень для того, щоб зробити повністю капітальний ремонт всіх доріг вулиць міста Тернополі. Незважаючи на будь-які на всі наші звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, звичайно, жодного фінансування не поступило, тому нам прийшлося вишуковувати резерви власне в міському бюджеті. За цей час ми зробили понад 36 тисяч квадратних метрів поточним ремонтом, на що було витрачено понад 8 мільйонів гривень, і близько 40 тисяч метрів квадратних капітальним ремонтом, на що пішло понад 24 мільйони гривень. По суті, ми витратили 5% від тої потреби, яка була потрібна, від 600 мільйонів. Але більшість основних доріг відремонтовані капітально. І сьогодні, звичайно, є ще ряд доріг, які потребують додаткових проведення ремонтів. Ці дороги ми будемо планувати на наступний рік. Так само, як і двори, і міжбудинкові проїзди. Вулиця Симоненка і Двоарковий міст – вагомі об'єкти, які вдалося зробити. Є вдячні відгуки чи слова подяки від тернополян з приводу цього? Звичайно, є вдячні відгуки, але говорячи про Симоненка, потрібно сказати, що фактично нам вдалося не те, що відремонтувати чи реконструювати. По суті, це було будівництво нової дороги. По-перше, стала ширшою з 7 метрів до 10,5. По-друге, там повністю
зроблено нове асфальтобетонне покриття, нове відведення води, нове освітлення, оскільки попередня дорога робилася всупереч будь-якій технології, навіть не мала основи під собою. Сьогодні це нова сучасна дорога. Таке саме так званий двогарковий міст. Всі тернополяни, хто користується транспортом, знають, що завжди там виникали корки, завжди були проблеми з проїздом. Це міст, який з'єднує два великих масиви з центром міста. Проблема було запропоновано вирішити шляхом ремонту, тобто звуження частково пішохідної ділянки. Залишили зараз пішохідну ділянку в межах метра, яку достатньо для проходу пішоходів, розширили. І зараз маємо по дві смуги проїзду в кожну сторону. І фактично проблема корків під Двохарковим мостом знята. Борис Явір, тернополянин, який залишив свій коментар на Фейсбуці, запитує про вулицю Галицьку. Дорогу поклали, а тротуари зруйнували і не відновили. Ну, знаєте, завжди можна шукати в бочці маду ложку дьогтю. Потрібно говорити, ще раз говорю, про те, що 600 мільйонів загальна потреба на проведення якісного капітального ремонту. І доріг, і тротуарів, і бордюрів. Враховуючи той ресурс, який був, робилися перші ті роботи, які першочергово необхідними. Тому на Галицькій було відремонтовано в першу чергу дорожне покриття, там, де йде основний потік транспорту. І якщо сьогодні навіть автомобілісти можуть порівняти, подивитися, що більшість транспорту, в'їжджаючи з-під Варкового моста, не їде вже по Бруківці, а намагається їхати по вулиці Галицькій, тому що там якісно відремонтована дорога. Якщо говорити про потребу пішохідної доріжки, звичайно, вона існує, але сьогодні це не є та ділянка, яка настільки насичена пішохідним рухом, що потрібно було туди в першу чергу витрачати кошти. Тому робили, на жаль, від позалишкової вартості то, що в першу чергу необхідно. Погоджуюсь, що цього року вдалося чимало доріг відремонтувати, а є такі покриття, ремонт яких були заплановані ще на цей рік, але з різних причин все-таки не вдалося відремонтувати. Ми планували ряд інших доріг, крім тих, що ремонтували. Тому було, наприклад, заплановано робити повністю ремонт вулиці Живо, зробити більше ремонту по вулиці Гайовій, зробити розв'язку вулиці, в якій дивізії Галичина, поворот на Біло, Збаражська, Галицька. Завершити чергу ремонту, де залишилася бруківка по вулиці Збаражській. Але, по-перше, зима внесла свої корективи. А якщо говорити про те, що було заплановано, то ті плани, які ми при собі поставили, той обсяг робіт, який був запланований, власне, нам його вдалося виконати повністю. Цього року ще будуть щось капітально ремонтувати? Зараз на завершенні капітальний ремонт дороги вулиці Спортивної. Завершується вже прокладання асфальту по вулиці Гайовій. Ми повністю завершимо вулицю Гайову від перехрестя на Острозьку до комбінату хлібопродуктів. Завершуються роботи з будівництва пішохідної доріжки, яка буде з'єднувати вулицю Карпенко і вулицю Живова. Також у нас в планах ще цього року зробити капітальний ремонт вулиці Морозенка. Це вулиця, яка сполучає торговий центр Подоляни із вже відремонтованою вулицею Симоненка. Які дороги? Крім того, міждорогові проїзди, які з'єднують бульвар Данила Куліша, бульвар Куліша і Богдана Лепко, і з'єднують 15 квітня Куліша заїзд до теплокомуненерго. Це міждорогові проїзди. Чи є перелік ремонтів вже на наступний рік? От які дороги першочергово потребують ремонтів? Є проєктна документація готова на понад 200 мільйонів гривень. Якщо говорити про основний перелік доріг, які планується робити, то є заплановано робити вулицю Шептицьку, вулицю Живо, вулицю 15 квітня. Завершити ті самі, те, що було заплановано в цьому році, не вдалося зробити розв'язку і частину дороги від Двогаркового моста до вулиці Збаражської, де залишилася бруківка, вулиця Гайова. Але ми, знову ж таки, заплановано, крім того, ми готуємо на сесію ще до кінця цього року прийняти програму ремонту тротуарів, де передбачається програма передзапланована на 3 роки. І протягом 3 років передбачається напрямки ремонту тротуарів центральної частини міста і тротуар, який знаходиться в спальних районах міста. Але все ж таки все буде залежати знову від того, яка буде, що нам дасть погода, як пройде зима. Крім того, заплановано провести щонайменше 25 капітальних ремонтів дворів прибудинкових територій. Власне, прибудинкові території хотіла запитати, чи 25 дворів? Ну, є такі плани, що найменше 25 дворів капітальним ремонтом, які б мали передбачати заміну дорожнього покриття, тротуари, освітлення, дитячі майданчики, все в комплексі.
А що стосується системи освітлення вулиць, пішохідних переходів, таких найбільш проблемних ділянок в Тернополі? Що зроблено і що на перспективу плануємо? Цьогоріч відремонтовано цілий ряд вулиць, які були заплановані. Це і Тернопільська, і Болюха, і ряд інших вулиць. Крім того, цього року, до кінця року, є ще доручення зробити освітлення щонайменше 25-30 найбільших пішохідних переходів, де найбільший рух пішоходів, додатково їх освітити. Є в планах проведення ремонтів освітлення на наступний рік. Більш масово, але про це ще рано говорити, оскільки певні угоди про лізні про це ще не підписані, тому ми вже з прийняттям бюджету міста можемо говорити про ще якісь додаткові роботи по цьому освітленню. Цього року відкрили і диспетчерський пульт керування світлофорами і вуличним освітленням. Така система виправдовує себе? Що можна сказати вже сьогодні? Звичайно, виправдовує. По-перше, сьогодні диспетчер в режимі онлайн, в режимі реального часу бачить, де як працюють об'єкти. Якщо немає необхідності групі виїжджати, тратити пальне для того, щоб об'їжджати місто, забирається людський фактор, тому що хтось забув подивитися, хтось не встиг подивитися. Крім того, це є автоматичне регулювання подачі світла, сили потоку, можливість економити, можливість в певних районах включати, зменшувати або додавати силу освітлення. Тому на сьогоднішній день ми бачимо і суттєву економію, і покращення якості, і оперативність реагування на якісь проблемні ділянки, де є перебої світла. Стосовно оновлення міста, цього року також багато було зроблено. От, назвіть конкретні об'єкти, якими ви пишаєтесь, мабуть, найбільше. Ну, я думаю, для всіх тернополян є приємністю новий бульвар Данила Галицького, де зроблено нове освітлення, нова бруківка, новий фонтан, новий дитячий майданчик. Це ремонт, знову ж таки, частини, чергової частини набережної Тернопільського ставу, яка відремонтована від попередньої оновленої ділянки до замку. Капітальний ремонт сквера на вулиці Мира. Якщо ми говоримо про парк Шевченка, то це ремонт сходів, підпірних стінок в парку Шевченка, оновлення хреста, де традиційно відбувається богослужіння і освячення води. І, звичайно ж, проведення ремонтів доріг, відновлення фонтанів в парку Топільчі, поряд з фонтанами, відновлення пішохідної ділянки, освітлення, благоустрій цієї території. Чи велика сума грошей на це була передбачена і затратили, власне? Сума коштів була передбачена. Потрібно сказати, я зараз не назву вам точну суму коштів по всіх об'єктах, але хочу сказати, що ті кошти, які ми планували на кожен об'єкт, по кожному з них нам вдалося досягти економії. І тому саме за рахунок цієї економії нам вдасться зробити капітальним ремонтом ще одну вулицю, це близько мільйона гривень. Якщо говорити по, ну, можна говорити про вартість по об'єкту, там бульвар Данила Галицького, це близько 6 мільйонів гривень. Роботи, які велися на сквер вулиця Миру, це роботи до 1 мільйона гривень. Оновлення, знову ж таки, площі біля пам'ятника Тараса Шевченка, які також завершені проведені, це сума близько 600 тисяч гривень. Суттєвий обсяг. Скажіть, житловий фонд міста також потребує оновлення і сфера житлово-комунального господарства. Які досягнення цього року тут, у цій галузі? Ну, якщо говорити про житлово-комунальне господарство, потрібно розділяти на окремі види. Перше, це власне в самих будинках, при будинкових територіях. Ми говоримо про те, що обслуговуючим підприємством в цьому році зроблено ремонт в 150 під'їздах. Це 118 будинків. Зроблено ремонт зовнішнього вигляду будинків, які знаходяться в центральній частині міста, ті будинки, які є і пам'ятниками, є головних пам'ятниками для тернополян, і знаходяться на головних пішохідних ділянках Тернополя біля Театрального майдану і біля вулиці Валової. Також потрібно говорити про ті ж самі досягнення, які ми отримали в результаті встановлення індивідуальних теплових пунктів. Адже це теплопостачання всього міста за рахунок того, що ці теплові пункти поставили в школах і садочках, ми отримали понад 700 тисяч гривень економії, які, знову ж таки, були вкладені в інші енергозберігаючі технології для того, щоб покращити теплопостачання. Ремонт заміна кабін ліфтів, продовження робіт по диспетчеризації ліфтів. На сьогоднішній день вже 13 об'єктів підключено до даної системи диспетчеризації, які працюють в цілодобовому режимі. До кінця року планується підключити ще два об'єкти, і ця робота буде продовжуватись протягом наступних років.
Також планується зараз ще щодо ліфтів цього року зробити заміну ліфтів в будинку на Бродівській 54. Це будинок, де понад 10 років взагалі не працював. І запустити його, щоб він вже з цього року почав працювати. Як будуть виглядати фасади будинків наступного року? Зокрема, йде мова про центральну частину міста. Внесені зміни так до правил благоустрою. Що вони передбачають? Сесія міської ради затвердила рішення про внесення змін до правил благоустрою, яким передбачили, яким має бути концепцію зовнішнього вигляду фасадів будинку в центральній частині міста. По-перше, має бути збережена історична цінність, має бути збережений історичний вигляд, і вони повинні бути в одному стилі, в одному тоні, тому що не може бути в таких центральних частинах, історичних частинах, різнобарвних, різнокольорових будинків, які є, не зовсім завжди відповідають вигляду і не відповідають один одному. Крім того, прийнято рішення стосовно рекламних вивісок і оголошень, які передбачають, по-перше, встановлення їх на державній мові. По-друге, ці вивіски будуть містити інформацію про хто здійснює торгівлю, назву суб'єкта, який здійснює торгівлю, що знову ж таки буде для споживача направлено. Прийнято рішення щодо рекламних вивісок і фасадів, рекламних вивісок на фасадах будинків, тому що чимало будинків, особливо в центральній частині міста, де були чудові фасади, які збереглися ще за яким десятки сотні років, вони зараз нищаться за рахунок цих рекламних щитів і вивісок. Вони мають бути проведені у відповідність. Я розумію, що це не справа одного дня і неможливо поміняти за місяць всіх, нехай це буде протягом року часу, нехай це буде протягом 2 років часу, але планомірно потрібно від цього відходити, тобто вже тепер не буде даватися дозволів на встановлення таких зовнішніх рекламних вивісок на фасадах, а ті, що є сьогодні, їх потрібно зняти і перенести для того, щоб відновити історичні фасади. Окрім того, передбачено новий зовнішній вигляд об'єктів літньої торгівлі. По-перше, вони всі мають бути зроблені на підвищенні, з підлогою, з огородженням, так, щоб не заважали пішоходу. Це якісь норми, так? Це норма, яка прописана в зовнішньому вигляді, яка вже доведена до всіх суб'єктів господарювання, для того, щоб, якщо вони хочуть, починаючи з наступного року, розміщати об'єкти літньої торгівлі для закладів громадського харчування чи самостійні, не мають бути всі в одному стилі, в одному вигляді. Обов'язково це на підвищенні, з огорожею, з вертикальним озелененням, з урнами для сміття, або біотуалет, або має бути з боку стаціонарний туалет, який можуть користуватися відвідувачі. І, власне, вже починаючи з січня 2014 року, коли буде проходити конкурс, саме ці умови будуть закладені в конкурс для того, щоб ті підприємці, які хочуть займатися цим діяльністю, враховували їх при поданні документів. У вересні-жовтні в Тернополі тривав 2-місячний контроль у роботи ЖЕКів. Чи є вже перші результати? Можливо, кардинальні якісь рішення є з цього приводу? Вчора ми підвели підсумкову нараду, таку попередню, стосовно завершення роботи. Робота проведена, перевірені всі суб'єкти господарювання, які надають послуги по утриманню житлового фонду, бо їх називають у нас по-старому ЖЕКи. Визначено, в принципі, за попереднім результатом, які є кращими. Визначені ті, які є гірші, в яких є більше проблем. Проаналізовано, узагальнено, які є найбільші недоліки, які є скарги. Потрібно сказати про те, що головною проблемою залишається відсутність належної комунікації і спілкування між мешканцями, ЖЕКом і депутатами. Тому що люди, по суті, не бачать і не знають, для чого ЖЕКи, на що йдуть кошти, які збирають ЖЕКи. Дуже мало ЖЕКів, буквально декілька, які проводять регулярні зустрічі з людьми. Лише по одному ЖЕКу було встановлено, що по всіх існуючих будинках були дійсно такі зустрічі проведені, де ЖЕКи мають пояснити людям, що складається по будинковий тариф, на що він витрачається, на що кошти йдуть, щоб люди мали розуміння, що за зібрані гроші в них може зробити ЖЕК, а що взагалі не є компетенцією ЖЕКу. Це перше питання. Друге, ми плануємо буквально на наступну середу, 13 числа, провести таку розширену нараду, на яку запросити всіх керівників ЖЕКів, запросити представників засобів масової інформації, запросити депутатський корпус і там зробити підсумок проведеної роботи. Що головне, що за результатами цієї роботи встановлено не тільки проблеми або недоліки, які є в роботі ЖЕКів. Встановлено по кожній території кожного ЖЕКу перелік найбільш проблемних об'єктів, які потребують ремонту. Частина з них, ті, які були дрібніші, усувалися під час проведення цієї роботи. Інші з них, основна маса, будуть включені до плану робіт на 2014 рік. І саме це стане основою формування
детальну списку тих об'єктів, які потребують ремонту в дворах, при будинкових територіях. Добре, я хочу нагадати глядачам про те, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 43 39 20, підказують мені, що у нас є вже перший глядач на зв'язку. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Вас турбує мешканка мікрорайону Крунятин. Нас приєднали до Тернополя дуже давно, але освітлення у нас не змінилося. Зокрема, по вулиці Калиновій і центральна вулиця, яка веде з Тернополя, Кутківці, на Пронятин. Виходиш з маршрутки, вибачте на слові, можна ногу зламати. Темно, ніч, взагалі, йде з дитиною в садочку, освітлення ніякого. Вулиця проектно освічується метр через метр. Наша рядом вулиця Калинова зовсім не освічується. Будь ласка, хочу прийняти міри. Дякуємо вам. Я дякую за звернення мешканки. Звичайно, ми зробимо заходи для того, щоб освітити дану вулицю, але це вже будуть роботи, які йдуть проводитися в наступному році, тому що на кожен рік передбачений певну суму коштів, які можна використати на ті чи інші роботи. Якщо зібрати всі вулиці, які потребують додаткового освітлення або заміни освітлення, то, на жаль, не буде стільки коштів, щоб зробити їх всіх за один рік. Тому цього року зробили частину вулиць, на наступний рік буде робитися наступна частина вулиць. Загалом, чи багато тернополян звертаються? От є чимало звернень, мабуть, правда, а які стосуються от яких питань найперше? По відсотках, можливо, чи? Я можу дати інформацію по зверненням, які ми отримали протягом проведення двомісячника благоустрою, які показують, які найбільші проблеми є, на що найбільше тернополяни скаржаться, які проблеми в роботі, власне, ЖЕКів і стосовно комунального господарства. Найбільше скарг поступило від мешканців за ці два місяці – це скарг на стан будинку, такі як є 108, стан прибудинкової території – 73 скарги, стан внутрібудинкових мереж, наприклад, холодного водопостачання – 36, гарячого водопостачання – 7 скарг, стан каналізації – 35, електропостачання – 68 скарг. Крім того, стан дахів – це, напевно, другий за черговістю кількість скарг – 76. 26 скарг на стан підвалів, 12 скарг на стан ліфтів, 10 скарг на вивезення сміття і 15 скарг на озеленення дворів. Крім того, 4 скарги – це було стосовно асфальтування дворів. Всі ці звернення громадян є в розрізі кожного ЖЕКу, в розрізі кожного будинку. Всі звернення, які були, були автоматично перетворені в доручення, які направлені на виконання ЖЕКам або комунальним підприємствам, чи там водоканал, чи теплокомуненерго, чи місць світло, які займаються обслуговуванням даних мереж. І частина з них є вже виконана, решта – це ті, які мають бути зроблені чи в цьому році, чи в 2014 році. Добре, знову маємо запитання від глядача. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло, доброго вечора, говоріть. Добрий вечір. Говоріть, ми слухаємо ваше запитання. Сергій Віталійович, цікава доля подальшого ФК Тернопіль, якщо він виходить в першу лігу. Чи буде підтримка його? Дякуємо. Дякую за ваше запитання. Я сподіваюся від вас, що буде в першу чергу підтримка від вас, від тернопільських вболівальників. Стосовно міської ради, звичайно, буде підтримка, адже це перший муніципальний клуб, це команда всього міста, і тому, звичайно, буде підтримка. Скажіть, будь ласка, ЖЕКи закуповували цього року також і нову техніку для прибирання вулиць від снігу. От що це за техніка і чи вистачить її для ефективної роботи взимку? Були зроблені висновки стосовно проблемної зими минулого року. Зразу було доведено доручення ЖЕКам, що на цей рік вони зобов'язані кожен придбати у власність щонайменше дві одиниці техніки, які займаються прибиранням і чищенням снігу в дворах і на пішохідних ділянках, на тротуарах, тому що попередньо вони цієї техніки просто не мали. Станом на сьогоднішній день ЖЕКами закуплено 29 одиниць техніки, тобто всі з них виконали доручення, придбали щонайменше дві техніки, які такі, що придбали додатково 4 одиниць техніки. Це техніка, яка зможе очищати тротуари і двори. Крім того, сьогодні готово 16 одиниць техніки, які мають працювати на очищенні міста. Додатково до них закуплено ще 4 одиниці. Це ті, які будуть займатися очищенням снігу, плюс автогрейтер, плюс автонавантажувач. Вже на сьогоднішній день закуплено понад 150
метрів кубічних піску і десь більше 20 тонн солі. Тобто до початку зиму, мало до би початку, вистачити? Цього не мало би вистачити, але цього достатньо для того, щоб почати зиму і, на, скажімо, щонайменше до кінця січня цього вистачить гарантовано. Добре. Цьогоріч в Тернополі відбувся і двомісячний контроль за наданням транспортних послуг населенню. От які висновки і результати були зроблені? Чи є з цього приводу рішення? Цей двомісячний був таким своєрідним підведенням підсумку роботи транспортної мережі за декілька років. І беручи до уваги його результати, і беручи до уваги ту інформацію, яка надходить від мешканців, я можу вам сказати, що сьогодні в Тернополі, на відміну від наших міст-сусідів, можна говорити про те, що проблема транспортного сполучення практично вирішена. У нас є оптимальна мережа, яка працює в оптимальному режимі. Більше того, вона є достатньо гнучкою. Тобто, наприклад, коли було звернення мешканців з масиву Дружби по 12-му маршруту, що потрібно зробити, щоб він їхав до базару, вдалося це відрегулювати, і зараз він функціонує, якби є задоволення потреб мешканців Дружби. Стосовно подібної ситуації з 8 маршрутом. Так? Тобто ми ввели новий маршрут, який з'єднує масив Сонячний, вулиця Володимира Великого, Леся Курбаса з ринком і з районом Березовиця. За результатами цього двомісячника були зроблені також висновки. В результаті роботи було звільнено з роботи декількох водіїв. Крім того, в результаті цієї роботи були усунені основні недоліки, які були встановлені по самому транспорту, переведені у відповідність технічний стан автобусів. І сьогодні треба говорити про те, що транспортна галузь не стоїть на місці, не розвивається. На сьогоднішній день в Тернополі діє система GPS-навігації, яка дає можливість не тільки управлінню транспорту контролювати щохвилини, щогодини, як рухається громадський транспорт, де він знаходиться, а кожен з тернополян має можливість в інтернеті побачити в будь-яку хвилину, де знаходиться той чи інший потрібний йому автобус, тролейбус, коли він буде біля необхідної йому зупинки. Крім того, сьогодні вже в 25 тролейбусах і в 75 маршрутних автобусах таксі встановлено систему автоматичного оголошення зупинок. Думаю, що до кінця року ця система буде додатково встановлена ще на понад 100 маршрутних автобусах і таксі для того, щоб в автоматичному режимі оголошувати зупинки. Ну і зараз ведеться робота по початку реалізації в Тернополі проєкту по електронному оплаті за проїзд. В нас є глядач на зв'язку. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Я хочу подякувати Сергію Віталійовичу вам за те, що ви любите наше місто, за те, що ви маєте повагу до нас, до громадян. Дуже щиро вам дякую. Але хочу ще попросити, якщо це можливо. Розумієте, в нас в Тернополі реклама, вона якась, чесно кажучи, не регламентована. От, наприклад, коли на зупинці ти стоїш і бачиш на цілу зупинку надмогильні пам'ятники, ну це просто вражаюче. Мені здається, якось потрібно якісь рамки чи якось, ну хоча хай буде реклама ця, але хай маленька, ну не така, що великі розміри. І, чесно кажучи, жахаєшся деколи від такої реклами. Чи є якісь напрацьовки в цьому плані, чи є можливо якось впливати на цих людей, які виготовляють рекламу? Добре, дякуємо вам за дзвінок. По-перше, дякуємо за добрі слова. Стосовно реклами, напевно, всі бачите, що за останній рік часу практично повністю очистилися від поклеїк тернопільські стовби, лінії опор, електропередач. Центральна частина міста, там, де були несанкціоновані поклейки, зараз кругом висить таблички, що поклейка реклама заборонена, воно місто стало набагато чистішим. Крім того, прийнято рішення сесії міської ради про розміщення рекламних вивісок, як я вже говорив, українською мовою. Є концепція розміщення зовнішньої реклами в Тернополі, де місто зоновано на декілька, тобто перша зона – це центральна частина території міста, друга зона – це спальні райони, третя зона – це об'їзна, де передбачено також, які види зовнішньої реклами можуть бути встановлені. Для цього відведені спеціальні місця для встановлення реклами. Ну, стосовно змісту реклами, звичайно, передбачено, що це вона не повинна містити якогось аморального змісту або закликів до якихось там неправомірних дій. Тому тут
потрібно, можливо, просто то, що говорила шановна глядач, перевірити, власне, чи та реклама, про яку говорить, вона розміщена в тих місцях, які для цього дозволені, і чи відповідає на цим нормам, про які, власне, йдеться. Аби завершити тему транспорту, транспортної сфери, от система безконтактної системи оплати за проїзд, коли вдасться її реалізувати в повній мірі, і які перші кроки вже зроблені з цього приводу? Знаєте, у нас стосовно реалізації будь-яких проєктів, чи це безконтактна система проїзду, чи ремонт доріг, чи ремонт дворів, чи ремонт будь-що іншого, починаючи з 2012-2013 років, говорити, в принципі, ніхто не може. І проблема не в тому, що не встигається зробити технічну, проблема в фінансуванні. Тому що сьогодні існує такий орган, як казначейство, який таке враження, що створений для того, щоб зруйнувати економіку України, а не допомагати їй. Більшість розрахунків просто не проводяться, підрядники відмовляються виконувати роботи, тому, власне, електронна система могла бути реалізована набагато швидше. Зараз є процес реалізації відтягується, тому що питання в фінансуванні, потрібно придбувати обладнання. Все ж таки заплановано, що ми цього року зможемо провести закупівлю обладнання. Ця система передбачає, що в кондукторі, які будуть працювати в тролейбусі, буде спеціальний прилад, який називається валідатор, і, власне, оплата вартості проїзду буде проводитися електронним шляхом через цей валідатор. Планується введення трьох видів карток для проїзду. Перше – це буде стандартна карточка, яка буде просто поповнюватися, яку можна поповнити грошима для оплати кожного проїзду. Наступна карточка – це для студентів і учнів, які мають знижку по оплаті проїзду. І третій вид карточки – це соціальна, це для тих пільговиків, які мають право на безкоштовний проїзд. Звичайно, людина, яка з певних причин не буде мати при собі цю карточку або забуде її, вона буде мати можливість оплатити безпосередньо кондуктору і отримати електронний квиток. Така система буде дисциплінувати, тому що електронний квиток буде показувати дату, годину видачі. Можна подивитися, яке коло і на якому маршруті їде цей пасажир. Крім того, ми будемо мати реальну картину про обсяг виручки, який є в транспортних підприємствах, а саме головне – про перевезення пільговиків. Скільки пільговиків перевезено? Це дасть, по-перше, контроль за дотриманням роботи тих самих соціальних автобусів, за перевезенням кількості пільговиків маршрутних таксі. І це дасть реальну картину, скільки пільговиків перевозить той чи інший перевізник, тому що за це вони повинні отримати з бюджету компенсацію. Можливо, логічно буде говорити про те, що тернополяни, власники таких карток, повинні би мати оплачувати вартість проїзду меншою, ніж іногородні мешканці. Тому що якщо Тернопільавтотранс сьогодні дотується з державного бюджету, на це дотації з міського бюджету, які робляться за рахунок податків, які платять тернополяни, то чому повинні дотувати інших мешканців? Нехай б вони сплачували більшу вартість, яка б мала йти на покриття витрат тролейбусного парку або автобусного депо. В якихось містах, можливо, вже практикують таку систему? Це буде, ця система буде пілотним проєктом. Зараз лише готується проєкт постанови Кабінету міністрів про проведення такого пілотного проєкту. Якщо нам вдасться його довести до кінця і реалізувати, то Тернопіль буде в числі перших міст України, де це буде запроваджено і почне діяти. Добре, зараз ми змушені перерватися на рекламу. Отож, залишайтеся з нами. Кілька хвилин рекламної паузи, і ми знову повернемося у студію. Ми продовжуємо зустріч з міським головою Тернополя. Телефонуйте, ставте своє запитання. Телефон студії незмінний 43 39 20. Сергій Віталійовичу, серйозна модернізація відбулась у транспортній сфері цього міста цього року. Чого конкретно вдалося досягнути? І які плани, можливо, вже є складені на наступний рік? Ну, я вже говорив про впровадження електронної системи оплати за проїзд, про автоматичне оголошення зупинок, але потрібно ще нагадати про придбання, оновлення рухомого складу тролейбусів, автобусів. Цьогоріч вже придбано додатково два тролейбуси чеського виробництва. Наступного тижня буде підписаний контракт з чехами на поставку в цьому році до Тернополя ще трьох тролейбусів великих, також чеського виробництва. Якщо ми говоримо про чому не новий, а такий тролейбус, тому що треба говорити про те, що вартість нового тролейбуса сьогодні становить орієнтовно 2 мільйони 200 тисяч гривень. Вартість такого тролейбуса, який ми купуємо, бувши в використанні чеського виробництва, становить в межах 300 тисяч гривень.
і він в нормальному чудовому стані може довший час служити і перевозити пасажирів. Тому якби з метою раціонального використання коштів, економії коштів робиться поки що таким чином придбання. Крім того, цього року вдалося нам отримати 3 нових автобуси львівського виробництва, які сучасні автобуси, низькополі. Ті, які нарешті вдалося відвоювати, забрати львівського автомобільного заводу. Сьогодні ці автобуси працюють на маршруті номер 1, перевозять всіх пільговиків в необмеженій кількості, так як це роблять соціальні автобуси. А скільки загалом чеських автобусів у нас, тролейбусів, от яких їздить містом? Якщо говорити про кількість тролейбусів, то можна говорити про те, що сьогодні можна нарахувати в межах десятка тролейбусів, які залишили з українського виробництва, переважно більшість з них – це і чеського виробництва. Реформування потребує нині і система охорони здоров'я. Що у цьому напрямку зроблено і що у планах на 2014? За 13 рік ми провели певну модернізацію системи охорони здоров'я. Стосується, перш за все, стосовно ланки первинної допомоги медичної. Тобто в Тернополі створено центр первинної медико-санітарної діагностики. Його дві філії, які розміщені в центральній частині міста, на Сонячному масиві і на масиві Дружба. Відкрито ще додатково одну амбулаторію обслуговування для надання первинної допомоги населенню на вулиці Петриківській, 38. І, як показує практика, це достатньо добре сприймається населенням. Воно має позитив і в лікарів, і в людей, які мешканці, тому що на максимально наближено до місця проживання. Тому планую в наступному році цю роботу продовжити, відкрити ще такі додаткові центри. Розпочато проведення капітального ремонту інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги. В цьому році має бути завершена перша черга. На наступний рік планується завершити другу чергу і завершити повністю ремонт інфекційного відділення, створити новий сучасний такий єдиний центр інфекційного лікування в місті Тернополі. Крім того, для забезпечення функціонування центру первинної медико-санітарної діагностики або бувших поліклінік, яких люди звикли називати, в цьому році було виділено 1 мільйон гривень на закупку нового обладнання, на закупку комп'ютерної техніки. Крім того, придбано 2 автомобіля для їхніх потреб. Лікарня номер 2 отримала автомобіль швидкої допомоги, який подарувало Товариство Сабурнеце Україна для власних потреб лікарні. Оновлення отримали і друга, і третя лікарні, які придбали нове обладнання. І нове обладнання, яке придбувалося за рахунок бюджетних коштів, і те обладнання, яке вдалося отримати за рахунок спонсорів. Крім того, проведено ремонт в гематологічному відділенні дитячої міської лікарні. Такі ж заходи планується і продовжити в наступному році, але якщо більш конкретніше говорити про наступний 14 рік, то сьогодні вже в планах є створення на базі роддому 2-ї міської лікарні перинатального центру. Що це дасть для тернополянам? По-перше, це є більший комплекс надання медичних послуг, покращення надання цих медичних послуг, додатково почне працювати реанімаційне відділення, додатково будуть фахівці, які зможуть надавати догляд за дітками, які недоношені, потребують додаткового піклування. Крім того, я вже говорив, що планується створення єдиного центру лікування інфекційних хвороб на базі Тернопільського інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги. Впровадження нових технологій в охороні здоров'я – це малоінвазивні технології в ЛОР і також впровадження використання лазерних технологій в хірургії. Це вже ті заходи, які заплановані. Крім того, у нас є спільна програма з Тернопільським медичним університетом, які передбачають створення 4 пунктів надання первинної допомоги, спільно з також з можливістю базування там і швидкої допомоги, які мають бути розміщені в спальних районах, максимально наближені до будинків. В нас є глядач на зв'язку. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, слухаємо вас. Я хочу звернутися до пана мера. Пан мер, ми дуже вам вдячні, тернополяни, за обладнані автобусні установки. Але всі буси і тролейбуси не під'їжджають до бордюрів. Люди похилого віку, з палочками. Дуже важко сідати в транспорт. Будь ласка, зверніть увагу, може, до пана Мединського треба звернутися, але я не знаю, як до нього подзвонити.
Добре, дякуємо вам за запитання. Дякую вам. Обов'язково на це увага буде звернута, на це неодноразово звертається увага. Ну, єдине, що можу сказати, що є такі зупинки в Тернополі, які де криті, власне, зупинки, розташовані не безпосередньо на місці зупинки автобуса чи тролейбуса, а дещо в стороні, оскільки з певних вимог правил техніки безпеки вони не можуть бути саме тут, є трошки далі. І тому автобус не завжди має можливість під'їхати безпосередньо до цієї зупинки. Мета цієї зупинки, щоб люди там заховалися від дощу, від снігу, а зрештою могли просто присісти, чекаючи транспорт. Про які досягнення можна говорити в освітній сфері за попередній рік, за цей рік? Цього року в Тернополі з'явився новий школа-ліцей. Це на базі 9-ї школи створена економічна школа-ліцей, яка функціонує сьогодні при підтримці підтримці міської ради, при підтримці економічного університету. Це є новий вид навчання, нова форма навчання, яка буде давати і кращу освіту, і кращу якість, і певне вже таке економічне спрямування. Цьогоріч почав свою роботу медична школа-ліцей на базі 15-ї школи. Проєкт, який ми реалізуємо спільно з Тернопільським медичним університетом, який також передбачає певну специфікацію вивчення окремих предметів. Крім того, модернізацію існуючого обладнання, створення там додаткових учнівських класів і нової техніки. Хочу нагадати, що в Тернополі успішно функціонує створена перша християнська школа колегіум імені патріарха Йосипа. І на сьогоднішній день є домовленості, і сьогодні ведеться активна робота спільно з ректором Львівської академії сухопутних військ, з Міністерством оборони про те, щоб створити в Тернополі на базі військової частини, яка евакуйована, військовий ліцей, так, який міг би бути як відділення чи як частина Львівської академії сухопутних військ, де могли би також навчатися ті студенти, які навчаються в тернопільських вузах і повинні пройти курси військової підготовки. Ну, загалом це був би досить престижний вуз для Тернополя. Не вуз, а навчальний заклад, тому що це, оскільки це буде не вищий учбовий заклад, а середній рівень акредитації. На останньому засіданні сесії прийняли ряд рішень. Які серед них, на вашу думку, є важливими для тернополян і загалом для міста? Ну, перше, це, звичайно, внесення змін до бюджету. На цій сесії були прийняті зміни, які передбачили додаткове виділення понад 1 600 000 гривень коштів для вирішення проблем і потреб освіти і охорони здоров'я в частині фінансування на заробітну плату енергоносії. Крім того, понад 1 000 000 гривень було направлено на соціальні потреби для фонду соціального забезпечення. Виділені кошти для проведення ремонтів окремих бібліотек, поліклінік, лікарень. Понад 2 мільйони 600 тисяч гривень виділено на управління житлово-комунального господарства для завершення робіт доріг, ремонту і встановлення світлофорних об'єктів, а також для ремонту житлового фонду. Наступне рішення, яке важливе для Тернополя, це прийнята концепція озеленення міста Тернополя, прийнята програма по боротьбі з дитячою безпритульністю в місті Тернополі. Ну і, звичайно, прийняті рішення, що стосовно винесення на аукціон продажу земельних ділянок, а також питання оренди землі. Скажіть, зараз усі активно готуються до зими. От чи готовий Тернопіль насправді до зими, чи йде також активна підготовка з цього приводу? Це стосується і опалювального періоду, так, який вже розпочався у нас швидше цього року, і техніка, і матеріали відповідні. Хочу сказати, що ми почали досить вдало набагато швидше опалювальний сезон. Це є результатом того, що до нього належно підготувалися. Стан тепломереж сьогодні в задовільному стані, задовільняє працювати повноцінно проти всього опалювального сезону, подавати і гарячу воду, і опалення. Сьогодні я би хотів, користуючись можливістю, ще раз звернутися до тернополян стосовно своєчасної плати послуг за газ, тепло і гарячу воду, оскільки існує значна заборгованість, а в свою чергу це приводить до заборгованості перед Нафтогазом, який теплокомуненерго не може розрахуватися, не покривши, якщо не вдасть борги населення і бюджетна сфера. Але сезон розпочатий, ми готові до його проведення. Чекаємо на значну суму коштів, це понад 60 мільйонів гривень, які повинні отримати як компенсацію від держави за різницю в тарифах по продажу газу і тепла населенню.
Стосовно техніки прибирання міста, то я вже говорив, сьогодні є готово 20 одиниць технік, які йдуть працювати в загальному по місту Тернополю. Крім того, підписані угоди з приватними структурами, які мають також додаткову техніку для їх використання в разі необхідності. Закуплено вже понад 150 метрів кубічних піску і понад 25 тонн солі. Ну і тими суб'єктами господарювання, які займаються обслуговуванням житлового фонду, придбано 29, підготовлено 29 одиниць техніки для прибирання дворів, тротуарів, так що сподіваюся, що цього року Тернопіль буде належним чином прибраний від снігу і забезпечена життєдіяльність міста. А що стосується опалення в під'їздах? З початком цього опалювального сезону за опалення в під'їздах будуть платити і ті мешканці, користувачі, які мають індивідуальне опалення, так? Чи насправді це так? Це дійсно так, тому що існує постанова Кабінету міністрів, яка вимагає вже 2 роки поспіль, яка чітко встановлює, що користувачами плати за місця загального користування є всі, незалежно від того, чи там індивідуальне опалення, чи загальне опалення. Ну, в цьому є певна логіка, оскільки індивідуальне опалення є лише в квартирі, а місця загального користування, якщо вони опалюються, ними користуються всі, відповідно, всі повинні справедливо сплачувати. Власне, на це нам було вказано під час прокурорської перевірки, оскільки по всій Україні це питання перевірялося органами прокуратури, на це було вказано нам тут і прокуратурою міста, і враховуючи ці звернення, в цьому році теплокомуненерго було, зараз додатково виставляються рахунки за плату за опалення в місцях загального користування всім мешканцям будинку. А чи багато боргують тернополяни зараз за опалення, за комунальні послуги? Якщо говорити в цілому про рівень оплати, то він є недостатньо високому рівні. Тобто по місту рівень оплати в межах 100% за всі комунальні послуги, за водопостачання, за теплопостачання. Але якщо взяти по окремому населенню, по окремих людях, то, на жаль, сьогодні є мешканці, які мають борги по 10-20 тисяч за послуги, які надає ЖЕК, які мають по 10-20 тисяч гривень боргів за послуги теплопостачання і гарячого водопостачання. Причому далеко не всі з них є люди, які з крутого матеріального становища, які не мають можливості це оплачувати. Якісь міри проводяться зараз? Наскільки відомо, там виконавча служба зараз задіяна також до цього. Є законодавчі норми, які передбачають, як це робиться. Якщо боржник не сплачує на одноразову вимогу, звернення до суду, суд приймає рішення про стягнення, далі вже діють судовиконавці, які забезпечують опис майна, його реалізацію, стягнення коштів для того, щоб погасити заборгованість. Якщо повернутися до навчальних закладів, ремонти в навчальних закладах цього року, наскільки активно проводилися? Це і школи, і дошкільні навчальні заклади, садочки. Хочу сказати, що в цьому році була виділена рекордна сума коштів за всі роки міської ради для проведення капітальних ремонтів, капітальних видатків по системі освіти. Це і школи, і садочки, це понад 5 мільйонів гривень для ремонту дахів, для придбання обладнання в садочки і школи. Це і придбання кухонного обладнання для дитячих садочків. Це в кожному дитячому садочку в цьому році встановлено новий дитячий майданчик, кожен садочок отримав. В 3 школах міста Тернополя вдалося повністю замінити вікна на нові металопластикові сучасні вікна. Це 17 школа, так. Крім того, проведено ремонт дахів, відкрито нові групи в дитячих садочках, і цих груп відкрито, в принципі, навіть більше, ніж планували спочатку, вдалося їх зробити, тому що є така потреба. Слава Богу, у нас кожного року йде природній приріст населення, збільшується кількість дітей, які потребують садочків. І то, що раніше роками віддавалося, продавалося, ті дитячі групи, які були знищені, передані в приватне користування, зараз їх потрібно або повертати назад якимось чином, або робити ремонти, будувати нові, тому що населення потребує, щоб їхні діти були в дитячих садочках. Підказують мені, що в нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Пан Надал, це звертається вже яка ЗЕПКОГО 9, ми живемо. Ви кажете, що індивідуальне опалення будуть оплачувати за коридори. Ну, в нас вже 9 років відключені всі батареї, відрізані. Був такий час, що приказали відключити опалення по коридорах. Чому ми маємо оплачувати? ЗЕПКОГО 9. Дякуємо вам.
Все вірно говорити. Я ж сказав чітко, що там, де проходить опалення загальної системи, там, де проходить опалення помешкань загального користування, там має бути проведена оплата. 10 років тому була вказівка відрізати опалення по всіх в більшості житлових будинків, тому що тоді мешканці відмовлялися платити за опалення під'їздів і сходових кліток. Відповідно, з певних причин тоді бюджет не мав коштів це утримувати. І тоді було прийнято рішення це опалення демонтувати або повідрізати. Зараз є чимало звернень тернополян відновіть його. На це потрібно серйозні кошти. Звичайно, це відновлення буде робитися, але якщо буде таке робити з відновлення, якщо буде йти подача опалення в загальній площі користування, якщо будуть приходити стояки через під'їзди, то, звичайно, за це треба додатково оплачувати. Цього року в Тернополі вдалося відкрити і центр надання адміністративних послуг. Що це за структура і для чого вона створена насамперед? На вулиці Островського, 6, працює центр надання адміністративних послуг. Якщо говорити простішою мовою, це є центр обслуговування населення. Його мета – це зробити таким чином, щоб це був єдиний кабінет, єдиний офіс, де приходять мешканці за будь-якими довідками, документами дозвільного характеру, будь-якими документами. Тут вони подають свої заяви, тут вони отримують всі документи. Мета – це максимально унеможливити контакт людей з чиновниками, з тими, хто займається видачою дозвільних документів, видачою довідок або прийняттям рішень. Вони приходять в цей центр. Центр створений таким чином, що є розділені адміністратори, є електронний запис, який унеможливлює існування черги, є єдина форма заповнення єдиного взірця для заповнення даних, які треба отримати довідку. Довідка подається адміністратору, він вносить його в комп'ютер, автоматично направляється до виконавця, комп'ютер встановлює термін виконання, і людина, яка звернула за даною послугою, отримує інформацію, якого числа вона може прийти забрати готовий документ. Передбачається, що з наступного року всі послуги дозвільного характеру, видача всіх документів, в тому числі паспортів, і вітчизняних, і закордонних, і навіть водійських прав, повинні проводитися, власне, через такий центр. Вважаю, що це полегшить, по-перше, утримання таких довідок дозволів тернополянам, тому що досить часто для того, щоб отримати одну довідку, потрібно об'їздити три різних органи, які в різних місцях знаходяться. Тепер це буде зроблено в одному приміщенні, і це пришвидшить надання цих послуг. І, знову ж таки, кажу, це максимально віддалить населення від будь-яких там корупційних складових, які можуть бути в певних чиновників за надання дозволів чи певних довідок. На завершення нашої зустрічі хотілося б нагадати про визначну подію, яка сталася в Тернополі 30 жовтня. Так? Ми маємо відео. Давайте переглянемо і тоді вже кілька слів обговоримо. Тож шалена підтримка тернополян. Це було справжнє свято футболу, яке футбольний клуб Тернополь подарував всім тернополянам, всім глядачам. Я, по-перше, дякую футболістам, тренерам, гравцям за чудову гру. Я дякую всім, хто прийшов підтримати свою команду. Команда молода, амбітна, яка за невеликий рік з часом показала, що вона може достойно виступати і обігрувати грандів, які сьогодні грають в прем'єр-лізі. Команда, яка має амбіції грати в першій лізі. Я думаю, що це для неї є сьогодні реальність. Добре, у нас завершується час нашої розмови. Ви маєте можливість звернутися до тернополян буквально за бажанням отож. Я хочу подякувати тернополянам за їхню підтримку, за їхній щоденний вклад кожного розвиток рідного міста, за ту роботу, яку робите для свого міста.
Дякую вам за вашу підтримку, дякую за ваше розуміння і впевнений, що разом з вами з кожним роком ми зможемо робити все більше і більше для нашого міста, щоб воно було все кращим і кращим, щоб це було справжнє комфортне місто для життя. Я дякую вам за розмову і дякую глядачам за нашу за активність. І хочу нагадати, що впродовж години ми працювали в прямому ефірі. Гостем нашої студії був міський голова Тернополя Сергій Натал. Отож, зустрінемось на каналі ТВ4. Залишайтеся з нами.